Дитяча Біблія. Нові мешканці Самарії. Четверта книга царів, глава 17, вірші з 24 по 33. Коли ізраїльтяни Північного царства були захоплені у полон та переселені у далеку Асирію, їхня країна стала майже безлюдною. Головним містом Північного царства була Самарія. Через певний час там оселилися інші народи, з яких і походять самаряни. Ось що написано про це у Біблії. «І вирядив асирійський цар людей з Вавилону, із Кути, із Ави, із Гамуту і Сефарваїму, і оселив їх по містах Самарії замість синів Ізраїлевих. І оволоділи вони Самарією, і осіли по містах її. І було, що на початку перебування свого там не шанували вони Господа, то Господь насилав на них левів, і леви нищили їх. І доповіли цареві Асирійському, і сказали, ті люди, яких ти переселив та оселив по містах Самарії, не знають і не поважають законів Бога тієї землі. І зате він насилає на них левів, і ось вони нищать їх. І наказав цар Асирії, відведіть туди одного із священиків, яких ви вигнали звідти, і нехай піде і осяде там, і він навчить їх закону Бога тієї землі. І прибув один із священиків, яких вигнали з Самарії, і осів у Бетелі, і навчав їх, як шанувати Господа. Та крім того, зробив кожен народ свого Бога, і ставили їх на пагорбах, що робили попередні самаряни, кожен народ по своїх містах, де жили вони. Господа вони шанували, і богам своїм служили, за звичаями тих народів, звідки вийшли вони». Щоправда, пізніше вони перестали шанувати інших богів і вклонялися лише єдиному Господу. Але ізраїльтянами вони так ніколи і не стали. У них були власні священники, і вони дотримувалися своїх звичаїв. Вони побудували навіть собі храм на горі Гарізім, який пізніше був зруйнований ізраїльтянами.